Про виконання на Тернопільщині плану мобілізації, призову на строкову службу, а також про надання військовим статусу учасників АТО і допомоги їм йшлося на брифінгу військового комісара області Володимира Катинського. Подробиці у сюжеті. Завершується четверта черга часткової мобілізації, а план в області виконали лише на 60%. Ми плавно переходимо з четвертої в п'яту чергу мобілізації. Крім того, наголошую, що з наступного здійснюється вже призов військовослужбовців на строкову військову службу, тобто проходять медичні комісії, здійснюється відбір військовослужбовців. І з наступного тижня у нас вже буде відповідна практична подача військовослужбовців до навчальних частин. В обласному комісаріаті кажуть, явка призовників до призовних дільниць також низька. Мотивуючи тими чи іншими причинами, призовники ухиляються від прибуття до військового комісаріату. Хотілося в цьому ключі нагадати, що це не є захід за бажанням призовника, може з'являтися. Хочу нагадати також Конституцію України, де чітко написано, що це є конституційний обов'язок і є кримінальна відповідальність. Ми не говоримо про вступ до вищих військових навчальних закладів, де призовник за бажанням може вступати в той чи інший вуз, а може і не вступати. Ми говоримо про захист батьківщини. Олег Денисюк нагадує призовникам, якщо з якихось причин повістка вам не надійшла, ви повинні протягом 10 днів з часу виходу указу президента з'явитися до призовної дільниці. Також на брифінгу розповіли, що на Тернопільщині 40 військових подали звернення для отримання статусу учасника антитерористичної операції. Проте поки такого статусу не отримали, бо матеріали досі знаходяться у міжвідомчої комісії при Міністерстві оборони України. Вони самостійно можуть звертатися в міжвідомчу комісію для надання статусу, отримання статусу цього учасника бойових дій. Але все ж таки ми рекомендуємо це питання проводити через районні військові комісаріати, тому що там є відповідно підготовлені фахівці, вони знають чітко визначений перелік документів, і це буде простіше для військовослужбовця організувати це питання. Тобто йому потрібно просто звернутися в військовий комісаріат, де йому буде видана пам'ятка надрукована, де буде визначений перелік документів, які йому потрібно представити. В цій пам'ятці буде зазначені контактні телефони посадових осіб районного військового комісаріату, обласного військового комісаріату, де можна безпосередньо в телефонному режимі отримати консультацію, як з якого питання, як діяти далі. Якщо з певних причин військовослужбовці не будуть мати повного переліку документів, військовому комісаріату буде надаватися допомога в цьому напрямку. Коли прийде рішення про надання військовому статусу учасника АТО, районні військові комісаріати за місцем проживання видадуть посвідчення, а також талони на пільговий проїзд. 17 сімей учасників антитерористичної операції області вже отримали по 609 тисяч гривень.